Місяць повномасштабної російсько-української війни. І Сміла знову проводжає в останню путь героя. Петро Хижняк загинув 16 березня 2022 року під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Кам'янка на Харківщині. Сержант Петро Хижняк був водієм-кулеметником інженерно-сапарного взводу. Йому наприкінці лютого цього року виповнилося лише 59. Сьогодні підходить вічність наш герой. Хижняк Петро Петрович – державна бойова втрата України. Це герой, який віддав своє життя за суверенність, незалежність нашої з вами держави, за майбутнє нас і наших дітей. Людина, яку ми ніколи не забудемо, і пам'ять, про яку ми будемо зберігати в своїх серцях вічно. Я хочу висловити слова скорботи від імені всього Черкаського району, від імені Черкаської області, від імені всього українського народу. Слова туги і слова вдячності батькам за такого героя, за сина. Слова скорботи і підтримки дружині, внукам. Нам буде всім його дуже не вистачати, але ми подвиг його не забудемо ніколи. Людина з активною громадською позицією, людина, яка активно приймала участь в громадському житті міста. Людина, яка була ліквідатором Чорнобильської атомної електростанції. Але, на жаль, вона загинула в російсько-українській війні. Слова скорботи сім'ї. Ми обов'язково переможемо. Слава Збройним силам України, слава нашим героям. Герої не вмирають. Віддати шану полеглому земляку зібралося чимало людей, які знали його особисто. Адже він був небайдужим до чужого горя і завжди приходив на допомогу. На захист країни він став з перших днів війни. Попрощатися із загиблим односельцем приїхали і жителі села Пастирське. За упокій душі воїна-героя відслужив панахиду настоятель храму мучениці Євгенії Богдан Степчук. Ціна дуже дорога. Якщо ми згадаємо про незалежність, яку було нам дано на папері, то сьогодні ми виборюємо ту незалежність кров'ю, смертю, для того, щоб бути незалежними і мати свою свободу тут на землі, своїй, і бути господарями, щоб нами не керували і не вказували, як нам жити на цій землі, Богом даній нам, українцям. Сьогодні це є біль, тому що молитовно-духовно ми просимо в Господа нашого Ісуса Христа, щоб Господь подав прощення воїну Петру, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. І тому просимо Бога, щоб Господь дав йому можливість з легкістю війти до Царства Божого, мати вже свою вічну небесну оселі у Царстві Божому, де вже нема ні болісні, ні печальних зіткань, але є вічне духовне життя. Українці нині змушені жити в іншій реальності. На жаль, гинуть і наші найкращі воїни-захисники. Та їх побратими твердо обіцяють помститися ворогові за кожного загиблого військового і мирного жителя нашої країни.